Зараз Ілля ось привіз диплом, це його останні здобутки. Вчителька інформатики показує шкільну стінку пошани. На ній нагороди учнів за останній рік. Одразу три дипломи належать восьмикласнику Іллі Рябку. Останні 4 роки юнак подає на конкурси свої винаходи. Умная дверь, которая вырабатывает электричество при открытии и закрытии. Умный пешеходный переход, который сообщал о пешеходах на пешеходном переходе, если пешеход попадал в мертвую зону. На розумні двері Ілля навіть отримав патент, розповідає викладачка. І додає, мріє встановити хоча б одні такі у школі. Сам юний винахідник ділиться. Все почалося з дитячого захоплення конструктором Лего. Далі, вже у початкових класах, Ілля навчився програмуванню. Став писати свої сайти. Цього року він привіз бронзу зі всеукраїнського техноконкурсу, який проходив у Київському політехнічному інституті. Це національний відбір для світового конкурсу Intel ISEF, який проходить в США. На цьому конкурсі Ілля представив нову розробку – розумний контейнер для сміття. Над ним працював з осені. Всі деталі виготовляв своїми руками. Это мусорный контейнер, который передает данные о наполняемости, весе и температуре содержимого на сервер. После чего мы можем видеть это на сайте. Сейчас наполнено 60%, температура 24-50 градуса, вес в норме и необходимости вызова нет. Но если я убираю имитацию мусора, проходит время, плат считывает данные, я обнуляю страничку и 20%. Такими системами винахідник пропонує оснастити всі контейнери у Дніпрі. Відстеження температури сміття може попередити загоряння в баках, а контроль наповнюваності зекономить час і гроші комунальним службам. Якщо контейнер не наповнений, машина приїхала, вона просто потратила бензин. То, що можна буде економити бензин і запчасти для машин. Подібна система зможе відстежувати, скільки сміття продукує та чи інша багатоповерхівка. Вивчення цих даних навчить мешканців відповідальному ставленню до ресурсів. Ілля каже, у планах вдосконалити розумний контейнер і ще більше. Згодом винахід працюватиме не від мережі, а на сонячних батареях. Ця модель іменно стоїть 200 гривень, а повна модель з інформатором голосовим, який буде говорити клієнтам о часі вивозу, о тарифах, буде стоїти 400 гривень. Юний винахідник мріє бути корисним, тому чекає, чи не вподобає рідне місто його винахід. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.